Допомога, яку Дніпро передає ЗСУ, це те, що ми робимо всі разом. Тут є частка кожного. Того, хто перераховує по кілька гривень, хто відправляє на рахунки благодійних фондів тисячі доларів. Всі ви бачите і знаєте, як багато нам вдалося зробити. Особливо цього разу. І за це я дякую хлопцям з корпорації АТБ, які показали приклад свідомого бізнесу. Геннадію Корбину, який оголосив цю кампанію з пошуку машин для бійців і так само зробив в неї свій внесок. Але насамперед і найбільше я вдячний всім дніпрянам, які відгукнулися на збір коштів. І тому все це стало можливим. Зараз за моєю спиною десятки авто, великих вантажівок і маневрових легковиків. Але їх могли бути сотні, бо ми знаємо, де все це можна купувати і як доставляти в нашу країну. Тож нашим землякам, нашим військовим, усім, хто це бачить, хочу ще раз сказати, я знаю, що ми можемо робити більше. Більше машин, більше техніки та оснащення.